Ми продовжуємо випуск волинського лісівника, який випадково застрелив те, що судитимуть прокуратура Волинської області. Скерувала до суду обвинувальний акт про вбивство. Сталась трагедія 11 вересня у селі Хопнів, де чоловік у власному обійсті стріляв по мішені, пристрілюючи пневматичну рушницю. І ось влучив у голову своїй тещі. Жінка в той момент проходила неподалік від поранення. Наступного дня старенька померла в лікарні за вбивство через необережність. Лісівнику загрожує від 3 до 5 років позбавлення волі.